Добрий вечір. Суспільне мовлення Запоріжжя та громадський рух «Чесно» продовжують спільний проект «Звіти наживо». Ми прагнемо змінити звітування посадовців на місцях. І сьогодні наша програма буде присвячена безпеці, відпочинку та харчування. Тож у нашій студії звітуватиме начальник головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області Віктор Шершнєв. У студії для вас працюють Інна Халеп. Добрий вечір, пане Вікторе. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ви можете телефонувати до нашої студії протягом прямого ефіру за телефоном 239-02-19. Будемо відповідати на ваші запитання протягом ефіру. Також триває онлайн-трансляція звітів на нашому сайті та на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці UA Запоріжжя. Долучайтеся до обговорення, пишіть свої запитання у коментарях. Наприкінці програми будемо відповідати. А зараз я нагадаю за традицією правила нашої програми. На початку ми надамо вам до 5 хвилин для вашого звіту. Потім ми обговоримо топ-теми про безпечний відпочинок, про безпеку харчування. Далі у нас буде блок – це запитання від громадськості. Вони в відеоформаті і будемо на них відповідати. Ну і наприкінці це запитання з Фейсбуку, якщо будуть. І у вас ще буде 2 хвилини додатково для підсумку. І зараз я пропоную нашим телеглядачам подивитися візитівку, щоб зрозуміти більш детально, хто сьогодні у нас у студії. Тож, прошу візитівку. Шершнєв Віктор Пилипович народився 3 серпня 1966 року в селі Копані Білгородської області Російської Федерації. Освіта. У 1993 році закінчив Харківський зооветеринарний інститут, отримав спеціальність ветеринарія. Кваліфікація лікаря ветеринарної медицини. У 2014 році закінчив Національну академію державного управління при президентові України. Спеціальність – державне управління. Кваліфікація – магістра державного управління. Трудова діяльність. З 1985 року розпочав працю ветлікарем-епізоотологом Бершаковської ветеринарної лікарні Шебекінської станції з боротьби з хворобами тварин. 1985-1988 роки – служба в лавах радянської армії. 1988-1993 роки – студент Харківського зооветеринарного інституту. 1997-1998 роки – заступник начальника Приазовського районного підприємства Запорізьке обласне управління ветеринарної медицини. 1998-2000 роки – головний ветлікар Приазовського району. 2000-2001 роки – заступник начальника управління сільського господарства, головний державний ветеринарний інспектор Приазовського району. 2001-2002 роки – заступник начальника управління державної ветеринарної медицини Запорізької облдержадміністрації, заступник головного інспектора ветеринарної медицини, начальник відділу. 2002-2003 роки – перший заступник начальника управління ветеринарної медицини в Запорізькій області, головний державний інспектор ветеринарної медицини. 2003-2010 роки – начальник управління ветеринарної медицини в Приазовському районі. 2010-2015 роки – голова Приазовської районної ради Запорізької області. З січня 2017-го призначений на посаду начальника головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Має 5-й ранг державного службовця. Пане Вікторе, головне управління Держпродспоживслужби, воно було утворено, от якщо я не помиляюся, внаслідок реорганізації, так, там і санітарно-епідеміологічної станції, і спілки захисту прав споживачів. І от, власне, ми подивилися, які повноваження у цього управління, і, звісно, всі повноваження ми не змогли вибрати, але просто, щоб наші глядачі мали уявлення, ми їх зробили. Якщо ви забажаєте потім щось доповнити, то у вас буде така можливість. Давайте подивимося повноваження. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів забезпечує реалізацію державної політики у галузі ветеринарної медицини та безпеки харчових продуктів, у сфері державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, карантину та захисту рослин, рослинництва та розсадництва, сертифікацію насіння та садивного матеріалу, контролю якості зерна та продуктів його переробки, нагляду контролю у системі інженерно-технічного забезпечення агропромислового комплексу, здійснення державного ринкового нагляду, здійснення метрологічного нагляду, дотримання вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін, здійснює державний нагляд за дотриманням вимог законодавства з питань туристичного законодавства.
Як на вашу думку, ми все правильно вибрали, чи є так, що так, додати? Так. Там є ще питання санітарного законодавства. Додатково включили до повноважень Держпродспоживслужби в частині санітарного законодавства і санітарна гігієна. Ну, зараз за регламентом нашої програми у вас є 5 хвилин для звітування. Ви будете звітувати за перше півріччя, так, 2019 року за діяльність головного управління. Тож, ваші 5 хвилин звітуйте. Добре. Практично, якщо глянуть на ті факти, які були наведені на екрані, що дійсно в повному обсязі служба почала працювати з березня 2016 року, і зараз вона працює в такому складі, як було наведено вище. Діяльність служби на сьогоднішній день направлена на безпеку та якість харчових продуктів, профілактику та недопущення отруєнь, недопущення гострих інфекційних захворювань. Також питання служби направлене з питань санітарного законодавства, фітосанітарної безпеки та захисту споживачів. Це такі основні направлення, якими займається на сьогоднішній день головне управління Держпродспоживслужби Запорізької області. Якщо розглянути питання, чим займалось головне управління Держпродспоживслужби протягом першого півріччя 2019 року, то приведемо приклад, що практично майже 1250 планових та позапланових заходів здійснено протягом першого півріччя. Винесено попередження і предписання. Сьогодні практично винесено 26 розпоряджень про зупинення і обіг харчових продуктів на об'єктах Запорізької області. Накладено біля 1,4 мільйона тисяч гривень штрафних санкцій на суб'єктів господарювання. Які основні питання виникають при здійсненні діяльності головного управління? Це більше за все виникають питання порушення у сфері безпечності харчових продуктів та ветеринарії. Якщо глянути на статистику, то майже протягом першого півріччя було проведено 730 перевірок з питань безпечності харчових продуктів та ветеринарії. В результаті чого було винесено 377 письмових попереджень. 26 розпоряджень щодо тимчасового призупинення виробництва та обігу харчових продуктів на об'єктах Запорізької області. Основні об'єкти, які підлягали контролю та нагляду, це агропродовольчі ринки, заклади громадського харчування, соціальної сфери, об'єкти оздоровлення на території області, а також об'єкти торгівлі, розривної і оптової торгівлі на території області. Також розглядалось питання щодо сфери санітарного законодавства. В основному тут була робота направлена на роботу дошкільних та шкільних закладів, закладів оздоровлення та медичні заклади області. Якщо розглядати статистику в сфері санітарного законодавства, незважаючи на те, що сьогодні в сфері санітарного законодавства подовжується мораторій, є определені організаційні питання щодо повної роботи цього управління, але ж було здійснено біля 270 перевірок і винесено 85 приписів щодо усунення недоліків на об'єктах. На сьогоднішній день питання ці на контролі, більшість з них виконано, але ж питання, які знаходяться на контролі, вони будуть контролюватись до повного виконання всіх тих недоліків, які виявлялися при перевірці. Немаловажним є і сфера захисту прав споживачів. Це одне теж таке важливе питання, де люди звертаються по захисту своїх прав. Найбільш частіше на сьогоднішній день, от, протягом останніх років, є питання щодо виготовлення ПВХ-конструкцій. Це балконні двері, окна. І тут більш попадає така незахищена сфера населення,
де недобропорядні, будемо казати, підприємці заключають договори з порушенням, не доводять до людей всю составляючу договора, і тому люди скаржаться на ті умови виконання послуг, які надаються суб'єктами господарювання. Також у сфері захисту прав споживачів здійснилось перевірки придбання товарів в розничній та оптовій сфері торгівлі Запорізької області. Якщо глянути на статистику, то понад 90 тисяч гривень було повернено товарам або коштами громадянам, які звертались по порушенню їх прав як споживачів. Також робота служби направлена ще і на дотримання епізоотичного та епідемічного стану на території області. Протягом першого півріччя здійснювалися всі заходи щодо підтримання планових заходів, які розроблені згідно планів на 2019 рік. І відповідно, якщо глянуть на составну, то по ряду показників ситуація покращилась. Частина сказу домашніх тварин, якщо дивитися статистику минулих років, то практично сьогодні в два рази зменшилось захворювання домашніх тварин на сказ. Я просто перепрошую, вже час завершився, 5 хвилин. Ну, ми можемо потім продовжити цю розмову. От, повернутися до неї. А якщо повертатися до от нашої топ-теми, це безпечний відпочинок, безпека харчування. Зараз у нас літо, у розпалі курортний сезон. І от наші колеги з ЮА Новин з Києва, з ЮА Першого, вони надали таку інформацію, що от 12 липня на Одещині отруїлися 44 дитини. Це от, ну, скрін з цієї новини на Одещині в таборі. І, ну, дітей доправили до лікарні. Це такий був випадок, який, ну, пролунав в нашій країні. І от хотіла вас запитати, і, власне, яка ситуація у Запоріжжі по таборам? Як, ну, чи були отруєння цього року зафіксовані? Зрозуміло. Протягом першого півріччя, практично з початку року, служба почала працювати і займатися підготовкою до оздоровчого періоду 2019 року, на що були видані розпорядження і голови обласної адміністрації, накази Держпродспоживслужби. Головне управління займалось плотною цим питанням. І планувалось в поточному році відкрити 32 заклади дитячого відпочинку і оздоровлення, але ж при проведенні всіх заходів було відкрито 30 закладів всього. Один не відкрився по заявці органів місцевого самоврядування, а один заклад – це на території Якимівського району. При проведенні всіх заходів перевірки підготовки до оздоровчого періоду було відмовлено відкриття дитячого табору, відповідно, в зв'язку з порушенням ряду вимог. А що саме було порушено, якщо так от сказати? Невідповідність. Там дуже багато було показників. Невідповідність санітарним вимогам – це по-перше. Невідповідність і об'єктів харчування, невідповідність кімнат для перебування та і невідповідна територія по санітарному стану. А отруєння були для дітей цього сезону? По поточному році у нас не зафіксовано жодного случаю отруєння або захворювання на інфекційні чи пищеві токсика інфекції на території Запорізької області. Поки ми готувалися до ефіру, ми знайшли отакі от інформації від 12 липня на сайті обласної державної адміністрації. Там розміщена інформація про те, що була створена атестаційна комісія, яка буде перевіряти, ну, власне, тут інформація про те, що вже приїхали з перевіркою до одного з дитячих закладів. От ми бачимо Прометей. І, власне, у планах перевірити 11 дитячих закладів цього рік і відповідно до нових стандартів. От
щодо небезпеки і дотримання всіх санітарних умов. Держпродспоживслужба, вона бере участь в цій комісії? Так, приклад Прометея – це дійсно згідно розпорядження предусматривається заходи щодо моніторингових візитів, і Держпродспоживслужба в тому числі займалася і приймала участь в цих заходах, і були проведені перевірки, надані рекомендації по закладу, тому там яких серйозних порушень не виявлялось. На сайті вашого головного управління Держпродспоживслужби ми знайшли таку інформацію, що можна, власне, самим батькам перевірити, чи отримали дозвіл той чи інший табір. Тобто є, можна зайти на сайт, подивитися, знайти інформацію про табори, які отримали дозвіл, і там є весь такий перелік таборів і навіть розклад змін. Тобто на вашому сайті. Так, так. Ми проводимо цю роботу постійно і з цього приводу інформуємо орган місцевого самоврядування, орган місцевої влади. Тому будь-який громадянин може зайти на наш сайт і отримати потрібну цю інформацію. Ну, тобто, так. Це така порада батькам, так, коли так. Вони обирають табір, тобто, щоб вони бачили, чи отримав табір якийсь так. дозвіл, чи не отримав, і які порушення можливі. Тобто, там є інформація і про ті табори, тобто, те, що ви казали, хто так. не отримав дозвіл, де були зауваження зроблені. От, якщо йти про взагалі про безпеку харчування влітку, закладів, які працюють там кафе або ще якісь, надають такі послуги харчові, то от ще один був випадок в Україні. Це на Рівненщині 17 липня до лікарні потрапило 80 хворих пацієнтів. Вони всі святкували весілля та два дні народження у кафе відмічали влітку. І причину отруєння людей – це також інформація наших колег UA1, на їхній офіційній сторінці у Фейсбуці була. От тоді на той час, це 17 липня, кількість хворих зросла до 80. І от, власне, те, що сказав кореспондентам, нашим колегам, власне, кафе закрили, причину ще з'ясовували, і працівники під час перевірки кафе не мали медичних книжок та документів, які підтверджували якість продуктів. Син власника кафе сказав, що продукти купували в перевірених постачальників. От яка ситуація в Запорізькій області? Чи ваші спеціалісти зараз, коли на вулиці досить жарко, коли дуже важливо, на мій погляд, дотримуватися санітарно-гігієнічних умов, чи здійснюється моніторинг закладів харчування громадських? Так, на сьогодні, згідно плану, проводяться планові перевірки закладів громадського харчування. І при перевірках якраз наголошується питання, більш загострюється питання якраз проходження медосмотрів. Тому що мали місце таке, що люди працювали взагалі без медосмотрів. Ну, будемо казати так, людину з вулиці завели і вона виконує функції повара або ще якусь роботу виконує по харчоблоку. А скільки таких випадків було зафіксовано, можете сказати? За останні, якщо рахувати всі перевірки, то біля 10 случаїв було зафіксовано, майже, що люди і працівники не мали відповідних документів. Яке покарання, які адміністративні, я так розумію, так, санкції застосовуються? Так, при виявленні таких фактів складується адмінпротокол і пишеться припис до виконання. Після виконання тоді вже розглядається питання щодо подальшого працювання даних осіб і взагалі функціонування об'єкта подальшому. А штрафи накладаються? Накладаються. А який розмір штрафів може бути? Залежно, як правило, ми ж розглядаємо питання в комплексі. Угу. Це не є тільки наявність санітарної книжки. Угу. Тому це як одна із складових притягнення до адмінвідповідальності суб'єкта господарювання за всі порушення, які виявляються при перевірці. Зрозуміло. І ви знаєте, до нашої творчої групи, суспільно-політичної редакції, звернулися
Підприємці, які мають кафе на набережні на нашій Запорізькій 22 липня, вони кажуть, що від 22 липня там низки закладів відімкнули водопостачання. І за інформацією їхньої от на сьогодні, така була інформація, наші кореспонденти з новин з наших ЮА Запоріжжя, вони зараз цю ситуацію готують сюжет розгорнутий, перевіряють, з'ясовують, що там і до чого. Але і от на сьогодні така інформація, що без водопостачання опинився і центральний пляж на набережній, і ну під питанням дитячі змагання, які ну можуть відбутися там на ну вже в серпні, не в липні. Чи відомо вам щось про цю ситуацію? На сьогоднішній день стало відомо нам про те, що є складнощі з водопостачанням на перелічених об'єктах. Тому сьогодні міське управління цим питанням займається. Вирішуємо питання це на рівні мерії. І якщо там дійсно підтвердяться ті факти, то ми вийдемо на позапланові заходи, проведемо перевірку і відповідно приймемо ті всі необхідні заходи щодо усунення виявлених порушень. Перевірка, що підтвердження має стосуватися чого? Те, що кафе закриті, чи вони працюють без водопостачання? Те, що вони працюють без відповідних вимог до об'єктів харчування. Ага, тобто спочатку міське управління має перевірити, так, а потім ваше спеціальність? Ну, у нас міське управління, воно входить до складу головного управління. Так. Це є структурний підрозділ. Тобто зараз ваші спеціалісти будуть перевіряти цю ситуацію? Так. І, в принципі, ну, також цю інформацію потрібно перевіряти, що начебто деякі заклади виходять з ситуації, що привозять воду, ну, тобто наскільки там взагалі санітарно? Ну, це не вирішення питання, ми ж розуміємо. Тому тут все повинно виконуватися в комплексі. Ясно. Будемо рухатися далі за нашим планом. І от також, що стосується безпеки харчування, от з початку року в Запорізькій області було зафіксовано 5 випадків захворювання ботулізмом, і двоє постраждало 6 осіб, і двоє загинули. От. І останній випадок, про який відомий нашій знімальній групі, його зафіксували, наші новинарі робили інформацію, у Кам'янсько-Дніпровському районі 31 травня ще, і напередодні жінка купила рибу в одній з місцевих торговельних мереж. І пізніше в неї виявилися оці всі симптоми, і на підприємстві, яке випустило цю рибу, фахівці Держпродслужби от саме проводили перевірки. От на той момент у нас є коментар Світлани Власової, начальниці управління за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Запорізькій області. І я пропоную, давайте послухаємо, що було на той момент, і зараз, можливо, ви доповните цю ситуацію. До даного випадку було Держпродспоживслужбою в Запорізькій області проведено таке дуже розширене розслідування, швидке розслідування. Навіть були вилучені залишки риби цієї в торгівельній мережі. І той токсин, який був виділений в крові постраждалої, також був виділений і в залишках цієї риби. Була знайдена цей ланцюжок, виробник цієї продукції, проведені своєчасно заходи державного нагляду контролю, перевірений виробник, перевірений його технологічний процес. За розпорядженням начальника головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області винесено розпорядження і призупинена реалізація біля 3 тонн риби різного найменування різних партій, на яку не були надані документи, що підтверджують її безпеку. Наразі цей виробник повинен надати ці документи і доказати безпечність цієї продукції, провівши всі необхідні в повному об'ємі лабораторні дослідження. Якщо це не буде виконано в терміни, які зазначені в розпорядженні, ця продукція піде вся на утилізацію. Яка ситуація зараз от з ботулізмом в області і чи от як її можна характеризувати? Ну, на сьогодні зареєстровано вже 6 випадків захворювання на ботулізм, постраждало 7 осіб. І той приклад, що наведений в репортажі, це дійсно в Кам'янко-Дніпровському районі захворіла жінка. Практично 2 місяці вона знаходилася в лікувальних закладах. На щастя, як то кажуть, на сьогодні вона видужала і виписана з лікарні.
знаходиться вдома. Але ж після цього ще був случай у нас в Мелітополі, де теж жінка вживала рибу домашнього виготовлення, і було дійсно підтверджено лабораторний ботулізм. Сьогодні вона знаходиться в тяжкому стані в лікарні. Сім випадків, тобто з початку року, це багато для цього року, чи це ну, в межах? Ну, якщо глянути на статистику, то начебто і менш, ніж попередні два роки. Але ж це нас не запокоює, чому? То, що це здоров'я людини. Тому і всі заходи сьогодні направлені, і ще не завершені заходи, і по об'єкту, який виявлений був у Кам'янка-Дніпровському районі. І зараз проводяться всі заходи, роз'яснювальна робота і перевірка всіх рибодобувних, рибопереробних підприємств щодо дотримання вимог безпечності та санітарного законодавства. Що можна порадити громадянам? Тобто я так розумію, що от риба, так, це один з таких найпоширеніших об'єктів, ну, передачі ботулізму можна захворіти, чи як? Через рибу? Так, частіше. Якщо дивитись на статистику, то дійсно у нас реєструються всі випадки, пов'язані з вживанням риби. Але ж істочником може бути не тільки риба, а це і рослинні продукти. Гриби, маринади, там, де не дотримуються вимог санітарії, де можуть попадати ґрунт, бо ботулізм – це почвенна інфекція. Тому воно може визвати не тільки через вживання риби, або процес переробки і вживання, але ж і якраз при приготуванні і вживанні рослинної продукції. А що можна порадити? Ну, якщо розглядати це питання площині рослинної продукції, то при приготуванні треба ретельно вимити овочі, фрукти від залишків ґрунту. А після цього вже підвергати обробці і вживанню. А що стосується рибної продукції, то бажано ж таки враховують статистику, яка є у нас, що більшість захворювань виникала при вживанні риби домашнього виготовлення або придбаної на стихійних ринках. Тому краще все ж таки дотримуватися і купувати продукцію промислового виробництва, де все-таки ж дотримуються вимог і санітарного законодавства, і безпечності, і де люди мають певний технологічний процес, де мінімізує фактор ризики розповсюдження. Так. А от щодо технологічного процесу, на сайті Головного управління Запорізької області Держпродспоживслужби ми знайшли таку інформацію від 16 липня про те, що в Україні молоко вироблятиметься за новими вимогами. І відтепер. І це все стосуватиметься всіх операторів ринку, і тих, хто виробляють свою домашню продукцію, і тих, хто, власне, ну, це ну, промислове виробництво. І там для адаптації надається 2 роки, так? От, якщо можна. І наші кореспонденти, ми побували на ринку накритому і поцікавилися, власне, поцікавилися, як у тих, хто продає, виробляє, чи чули вони про ці нововведення, так і у тих, хто купує, чому купують продукцію та ну, чому віддають перевагу домашній продукції. От, власне, ми хотіли зосередитися зараз на тому, от, що має змінитися для тих людей, хто виробляє ну, не в промислових обсягах, а зі свого господарства, зі своїх тварин виробляє молоко, молочну продукцію та продає на ринку. Чи для них щось зміниться? Давайте спочатку послухаємо, що люди кажуть, потім повернемося до студії. Чому ви надаєте перевагу саме купівлі молочної продукції домашньої на ринку? Ну, я не все покупаю на ринку. Ну, я не все купляю на ринку, все відносно вибірково. Мені то сир подобається, тому що перевірений. Беру давно питань ніяких.
У порівнянні з магазином навіть смакові характеристики інші. А чули ви, що з 2022 року вводяться нові норми якості продукції, безпеки та зберігання молочної продукції в Україні? Ні, не чув. Я наоборот даю перевагу. Я навпаки саме ринковій продукції надаю перевагу, тому що вона натуральна. Ось коли нові норми введуть, ми скуштуємо, тоді будемо брати. Думаю, що вона краще. А чому? Ну, все таки там своя корова, а там непонятно що. Там, напевно, порошкове. З порошка робиться, я так думаю. Я беру от в цієї жіночки 15 років молочну продукцію. У мене немає жодних нарікань і ніяких претензій от саме в цьому місці. За інших не можу відповідати. А чи чули ви, що в 2022 року вводяться нові норми безпеки та якості виробництва молочної продукції? Чула. І якщо це буде заборонено, то... Ну, знаєте, в магазині немає в мене... впевненості, що там щось дуже натуральне. Саме на ринку, тому що, допустимо, в магазині я і не впевнена. Саме на ринку, тому що в магазині я не впевнена в якості. Тут я можу скуштувати, я знаю продукт, який він на смак. А в магазині візьму то скислений чи недокислий, та й ціни там дорожче. Доживемо до 2022 року та скуштуємо, і тоді побачимо, перелаштовуватися чи ні. Молоко пастерізовано. В яких условиях? Якщо дві корови, можна його пастеризувати? В чому заключається ваша пастеризація? Ну це молокозаводи, вони, да, вони є можливість пастеризувати. Ну а в нас, я думаю, взагалі-то якби ні. Подивимося, які будуть норми. І сподіваюся, що ми будемо виконувати всі норми, які від нас будуть требувати. Ще поза камерою деякі продавці казали, що ну вони також були ознайомлені з цими, ну наскільки це доступно, з цими новими нововведеннями. Казали, що вони встають о 3-й годині ночі, доять ту корову. Коли там потім ще їм пастеризувати чи що робити, от якщо коротко говорити, які зміни можуть бути? Ну це більш стосується промислового виробництва молока. Тому що згідно наказу 583, там є вимоги, що молоко повинно відповідати екстракласу, вищого гатунку і першого. Якщо розглядати питання, це на сьогодні вже практично з 2020 року цей наказ вступив в дію, і він буде стосуватись виробників молока, які займаються експортом до Європи. Це зараз вже так, набрав чинності. Так, по-перше. Угу. А переходний період адаптації дійсно до 2022 року, і в цей період наші підприємства повинні привести свої технологічні процеси відповідно до вимог. І для того, щоб отримувати молоко екстракласу, вищого або першого гатунку. Ну, це більш стосується чого? Що якщо високоякісна сировина, то відповідно і високоякісний молочний продукт буде вироблений з неї. Тобто, якщо людина от має корову і вона молоко використовує як на продаж на ринку, а також на продаж виробникові, тобто їй потрібно щось змінювати? Зараз... Чи на ринку це нічого не змінюється, а от якщо людина захоче продати своє молоко виробникам, то там тоді до неї будуть якісь вимоги застосовувати? До виробникового обов'язково це буде розглядатися питання, але ж на якість і безпеку теж направлено внимання роботи служби з метою, щоб не допущення, опять же, на ринки небезпечної продукції і відповідна якість. Тому на сьогоднішній день служба працює в цьому напрямку. Лабораторії Держпродспоживслужби готові проводити ці дослідження. І після проведення ряду моніторингових досліджень інспектор определяє, відповідає дане господарство вимогам чи ні. І після цього він надає дозвіл на реалізацію продукції. Ну, тобто це і зараз діє? Так, такі правила. А щодо пастеризування, от кажуть, це буде обов'язково чи ні? Ну, пастеризування це більш стосується крупних підприємств. Так.
Ясно, зрозуміло. І от наступна наша тема, яка стосується безпеки харчування, це те, що в області було зафіксовано африканську чуму. І от, власне, наприкінці березня 15 мертвих диких свиней виявили співробітники національного заповідника Хортиця на території острова. І цю хворобу підтверджили і лабораторні дослідження. Тварини заразилися дикі африканською чумою свиней. І, власне, розглядалися варіанти, щоб відстрелювати цих тварин на острові Хортиця. У нас є коментар наприкінці березня записаний Максима Остапенка, директора Національного заповідника Хортиця. Давайте його послухаємо, що він тоді казав. Зараз працівниками заповідника обстежуються всі території, де можливе знаходження ще інших особ, які вже загинули. На сьогоднішній день зафіксовано 15 трупів в різному стані. Загалом поголів'я диких свиней за оцінками минулорічних обліків разом з Запорізьким національним університетом складала близько 100 голів. І вся ця популяція зараз знаходиться під загрозою. Тому заповідник разом з Запорізькою міською радою, з фахівцями з захворювань, з санітарними службами, з МНС зараз відпрацьовують комплекс заходів і узгоджують їх з Мінекології щодо подальших дій при подібній надзвичайній ситуації. Ще є два коментаря у нас. Це Сергія Мішка, заступника Запорізького міського голови, та Вікторія Шакова, директора департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради. Давайте послухаємо в той період, які заходи мали вживатися. Якщо ми говоримо про зону захисту, то це є фактично карантинна зона, на яку буде заборонено в'їзд з тваринами, на якій взагалі буде поводження з тваринами зовсім по-інакшому здійснюватись. Якщо ми говоримо про зону нагляду, зона нагляду передбачає обмеження на ринках, наприклад, виключно м'ясо через бойні. Посилений контроль ветеринарний за м'ясом, який реалізується через фактично всі мережі, які є можливими. Це не означає, що треба людині додатково перевіряти якісь м'ясні продукти. Це не означає, що ми забороняємо торгівлю м'ясом. Ми говоримо виключно про заборону, скажімо так, на забій тварин власним способом. Тобто ми говоримо про те, що все м'ясо, яке буде продаватись на території міста Запоріжжя, має проходити через спеціалізовані підприємства, які відповідно після цього беруть на аналізи і дають відповідні сертифікати про те, що ця тварина не є носієм збудника інфекції. Відповідно, тільки таке м'ясо може бути реалізовуватись на території міста Запоріжжя. На африканську чуму свиней люди не хворіють. Це захворювання суто тварин. Але слід звернути увагу, що людина може бути переносчиком збудника інфекції від хворої тварини до здорової. Тому карантинні заходи повинні дотримуватися абсолютно всіма членами нашого суспільства. І ще раз зазначаю, для людей це захворювання є безпечним. Яка вся ситуація зараз у Запорізькій області? І от, власне, у заповіднику Хортиця чи вдалося ліквідувати? На сьогоднішній день на території Запорізької області зареєстровано два небезпечних пункти щодо африканської чуми. Це, як названо, осередок на острові Хортиця і фермерське господарство «Спайдер» на території Оріхівського району. Дійсно, то, що стосується острова Хортиця, наприкінці березня було виявлено і лабораторно підтверджено захворювання на африканську чуму диких свиней. Всі заходи були розроблені згідно діючої інструкції, і на сьогоднішній
діями інструкції передбачалось повне знищення диких тварин. А вдалося вже знищити чи ні? Так, на сьогоднішній день, ми коли розробляли ці заходи, ми враховували всі можливі фактори. Угу. Чому? Це перший небезпечний фактор був то, що остров Хортиця – це практично центр міста Запоріжжя. І тому полювання на території острова Хортиця стояло під вопросом, як це зробити. І це ж не як в господарстві або в приватному секторі можна вилучити тварину, усипити і знищити відповідно до вимог інструкції. А тут, враховуючи всі природні фізіологічні фактори, мета стояла, щоб не дати розповсюджити африканську чуму в дикій фауні. Тому що дикий кабан, він дуже такий, що може свободно перепливати через... Вдалося? На сьогоднішній день практично із тої таксації, яка була проводилась наприкінці минулого року, біля 100 голів, на сьогодні вилучено 84 голови, але ж останні обходи показали, що ще є продукти життєдіяльності диких тварин на острові Хортиця, тому обмеження не зняті. Проводяться далі заходи щодо гуманного вилучення наявного поголів'я на острові Хортиця. А щоб це м'ясо не потрапляло на ринки, наприклад, ведеться якийсь контроль? Так. Чи якщо це м'ясо, от просто, щоб ще раз пояснити, от з управління охорони здоров'я казали, що людина не може захворіти, а якщо людина буде вживати це м'ясо хворої тварини, вона може захворіти чи якось отруїтися? Ні. Це дійсно, як і був коментар, хворіє на африканську чуму домашні та дикі свині. Тому людина при вживанні не захворює. Це більше питання щодо свинарства і економічне питання. Тому людина приготовує і вживає, вона не захворює. Але ж при використання від хворих або носіїв захворювання на африканську чуму, тут виникає питання подальше розповсюдження. Якщо можуть тварини захворіти? Так, так, так. Якщо при вживанні не підвергається більш глибокій термічній обробці сировина, тому там можливе зберігання вірусу африканської чуми і в подальшому розповсюджується з відходами до домашніх тварин, або, як приклад, на острові Хортиця, ми при з'ясуванні і проведенні епізодичного розслідування прийшли до висновку, що все ж таки захворювання виникло через розповсюдження остатків харчів на території острова, і таким чином виникло захворювання. У нас залишається небагато часу до кінця програми, і в нас ще є один блок – це запитання від громадськості. Давайте їх послухаємо. Ну, я прошу вас такі короткі коментарі надати. Перше запитання в нас від Галини Азарової. Вона регіональна координаторка руху «Чесно», з якими ми, власне, робимо цей проєкт «Звіти наживо разом», і представник центру UA, це також громадська організація в Запорізькій області. Перше запитання від неї. Скажіть, будь ласка, як батьки можуть до вас в службу звернутися, щоб запросити представників або до школи, або до дитячого садка, для того, щоб здійснити перевірку умов перебування дітей і харчування, наприклад, і так далі? Дякую. Людина може звернутися особисто на прийом, але ж написати письмове звернення, де повинні вказати максимально всі відомості про суб'єкта господарювання, якого це стосується. І в разі, якщо це стосується безпечності харчових продуктів, на сьогодні це питання вирішується на місці. А якщо це питання санітарного законодавства або захисту прав споживачів, ми направляємо або до МОЗу, або до Мінекономрозвитку свої листи з метою погодити позапланові заходи на відповідних об'єктах. А скільки часу мене от через таке листування? Якщо по безпечності, то практично день-два і це питання вирішується. Що стосується питань санітарного законодавства, на жаль,
ці питання дуже складно вирішаються на рівні Мінздраву. Тому якби, на сьогодні практично ми, якщо відверто казати, за 3 роки не отримали ні одного дозволу. Зрозуміло. Інше запитання від Галини Азарової. Давайте послухаємо друге. Ще в мене друге питання стосовно дотримання прав споживачів. Скажіть, будь ласка, як пересічний громадянин, коли були факти порушення його прав з цього питання, може звернутися до служби, яким чином, і яку допомогу він може отримати? Тут теж, що стосується захисту прав споживачів, людина повинна навести як можна більше відомостей про суб'єкта господарювання і при покупці товару чи продуктів харчування обов'язково мати товарний чек. І це дає можливість прискорити заходи щодо виходу на об'єкт і провести заходи, позапланові заходи перевірки. А урядова гаряча лінія працює? Так, на сайті так. У нас є контактні телефони. Дати. Ще запитання від громадського діяча Павла Головича, громадська організація «Небайдужі люди». Давайте послухаємо. У мене питання стосовно 2017 року звіту. У 2017 році було перевірено 360 підприємств ФОП або ТОВ. І було виявлено дуже багато підприємств, в яких було високий рівень порушень. Це видно із, на офіційному сайті. На сьогоднішній день немає інформації, чи ці порушення вони усунуті чи ні. І де можна це подивитися, що власники зробили на сьогоднішній день. Ну, більшість порушень, які були виявлені у 2017 році, вони були виконані негайно. Але ж це стосувалося особисто об'єктів соцпобуту і дошкільних і навчальних закладів. Там були питання, які потребували додаткового фінансування. Це капітальні ремонти дахів, приміщень і так далі. Бо там розроблені заходи, і у нас, якщо я не помиляюсь, біля 5 таких об'єктів ще знаходиться на контролі. Тобто, а потім ця інформація вона викладається на сайт чи вже ні? Ну, практично ні, ми для себе ви для контролюємо. Себе так, так. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми ще зверталися до підприємців, які, ну, власники малого та середнього бізнесу, бо Держпродспоживслужба, вона і їх перевіряє. І ви знаєте, вони сказали, що, ну, щоб вони задали якісь запитання, або, можливо, є якісь питання, ну, стосовно перевірок вашої служби. І от сказали, що в них немає до вас запитань, тому що останнім часом от до бізнесу із поради, наприклад, і така громадська організація скарг не надходило от, ну, від малого та середнього бізнесу. Тривають перевірки чи ні зараз? Був мораторій. Зараз триває, здійснюються перевірки практично всіх сфер. Це великого, середнього і малого бізнесу. Але ж робота головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області вистроєна таким чином, що наша мета не тільки перевірити і, як то кажуть, покарати, але ж ми дуже багато проводимо роз'яснювальні роботи, семінарів, нарад з метою донести до наших підприємців ті вимоги, ті требування, які є на сьогоднішній день. І таким чином ми більш-менш нівелюємо напругу, яка може створитися в суспільстві. Дякую за відповідь. Знаєте, у нас є 2 запитання у Фейсбуці. От також, якщо можна коротенько, у нас 5 хвилин залишається до кінця. Чи стала, от одне запитання, чи стала якість продуктів краща за останній час від пана Олексія? На превеликий жаль, дуже багато питань щодо якості і безпечності харчових продуктів. Тому що ми вже казали про це, що мораторій, він якби вніс свої корективи з приводу того, що
Для, як то кажуть, добропорядних суб'єктів це не було питанням, а є у нас суб'єкти, які сьогодні, можна сказати, роботують нелегально. Тому і якраз проводяться всі заходи щодо контролю по виробництву і послідуче розповсюдження харчових продуктів на території. Тому питання стоїть ще дуже гостро. Дуже гостро, ясно. І от друге запитання. Наскільки безпечним санітарна точка зору є відпочинок дітей у літніх таборах Кирилівки? Ну, ми вже про це казали на початку, але тут є уточнення щодо Кирилівки. Були скарги цього року? Цього року по Кирилівці у нас не було скарг, але ж один із закладів, про який я раніше казав, працює на сьогоднішній день без дозволу. Тому здійснені заходи на сьогоднішній день по ньому, написані відповідні документи реагування, тому подальшому тримаємо це питання на контролі. І якщо не вирішиться, ми відповідно застосуємо ще додаткові санкції по даному підприємству, чи по даному закладу. А що це заклад? Можете назвати, сказати? Ну, це, мабуть, не секрет, це дитячий оздоровчий заклад Лазурної далі. Дякую. І от у нас зовсім майже часу немає. От якщо щось, от, що б ви хотіли сказати, от наприкінці підсумувати от сьогоднішній ефір і щось, можливо, порадити нашим громадянам. Якщо розглядати взагалі питання безпечності харчових продуктів на території області, на сьогоднішній день дуже багато ще існує ризиків щодо придбання неякісної продукції. Тому все ж таки порада до наших глядачів, до наших жителів, що завжди треба дивитись, що ми покупаємо і де ми покупаємо. І обов'язково дивитись на маркування, терміни реалізації, умови зберігання. Це якраз є ті фактори, які можуть вплинути на здоров'я або вплоть до отруєння і захворювання людини. Я вам дуже дякую, що сьогодні було у нас на ефірі. Маємо прощатися і побачимося на Суспільному.